Підпалив травучий очерет, сплатиш 150 тисяч гривень. У Дніпрі інспекція із благоустрою розпочала рейди. Стежать, чи не розводять містяни багаття. Спочатку просять порушників загасити вогонь. Якщо ті відмовляються, штрафують. Чи дієвий такий метод, знає Софія Москаленко. Ці кадри з висоти пташиного польоту зняли рятувальники. Спалахнув очерет в Обухівці. Вогонь знищив 2 гектари рослинності. А в Самарському районі біля лінії електропередач зайнялася суха трава. Рятувальникам вдалося витягти з вогню їжачка, домівка якого згоріла. Пожежа площиною 4 гектари сталася біля села Старозаводське. На те, щоб її загасити, надзвичайники витратили 5 годин. 268 пожеж тільки за минулий тиждень сталися на Дніпропетровщині. Зазвичай, коли рятувальники приїжджають на місце, кажуть, палії вже накивали п'ятами. Так сталося і у Таромському. Про неконтрольований вогонь на 101 повідомила Наталія. Ми убирали на вулиці і бачили великий чорний дим. Прибіжали сюди. Здесь пламя уже доходило вот до этих кустов. Попросила соседа, вместе с ним забрасывали землю, убирали отсюда, отсекали пламя. Утім, надзвичайники не радять так боротися з вогнем, адже трава або сміття може тліти під шаром землі. По прибутті на місці було виявлено, що горить сміття на площі 50 квадратних метрів. Вони не складні, але потребують багато часу для ліквідації. Уже за годину пожежу загасили. Аби попередити такі ситуації, у Дніпрі працює інспекція з благоустрою. В їхній перший у сезоні рейд поїхали і деталі. Є у нас така фішка, ми їздимо з відчиненими вікнами, тому що також, окрім диму, є і запах. 2 екіпажі інспекторів щодня вирушають у чергування. Кожні 20 хвилин зупиняються та оглядають територію дроном. Чи не горить щось поряд? Пристрій підключений до GPS-навігатора, тож одразу передає координати. Година патрулювання і ось результат. Дим на вулиці Інгульській. Доброго дня, шановна. Що ж ви оце листячко топалите, а? А куди його діло? Гасіть швиденько. А на запитання, куди подіти сухе листя чи сухостій, інспектор відповідає. Першочерговою це є основним, це компостна яма, яку наші громадяни, хто мешкає в приватному секторі, повинні заздалегідь підготувати ще восени. Нашим містянам дозволяється користуватися нашими контейнерами для вивозу твердих побутових відходів. Це звичайні сміттєві баки. За спалювання листя бабуся обійшлася попередженням. А от якби відмовили загасити багаття, інспектори склали б адмінпротокол. Передбачає штраф від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб. Для юридичних осіб це 850-1700 гривень відповідно. Та додає, бувають дні, коли жодного порушника за рейд не знаходять, тож працюють на упередження. Ось такі листівки для інформування нашого населення. Ви знаєте, що не можна спалювати опале листя? Сухостой? Я не спалюю. Із 1 квітня інспектори вже склали 2 адмінпротоколи і виписали 16 попереджень. А якби пожежа завдала серйозних збитків природі, мали б сплатити до 150 тисяч гривень. Софія Москаленко, Владислав Смичков, Євген Лопатніченко. Деталі.